поїду. Потрошку підтягуйтесь. Тягуйся сюда. Есть нора? Падай туда. Сейчас я, Юрий. Давай почитаем после тебя авиации. Плюс-плюс. Мы на бугру закрепились. Тут дуже хороший обзор, дуже хороша позиция. Сидимо на цих точках, почитаем друзів. Плюс-плюс. Яйбне. Ано. Будь спокоен и жди русских. На. Пусто. Контролем? Не, ще. Що ти впридаєш бабувару? Та я хуй його знаю. Ти бачиш от дно в цій, блядь, біля ящика? Ну, вона така доволі ніби глибока, блядь. Капчик про контролі зайде, але це є з вами. Капчик, капчик. 5-0, 5-0. Перед нами. Дивися прямо на нас. Треба, щоб ти зверху зайшов. Плюс-плюс, іду до нього. Thank you.